Доброго дня! У цьому відео ви побачите, як подати заяву на програму Low Income Household Water Assistance Program. Це програма субсидій з рахунками за воду чи каналізацію у штаті Каліфорнія. На цьому веб-сайті, якщо я піду донизу і наберу назву свого міста, наприклад, Коста Меса. Я побачу моє місто тут внизу і можу натиснути на нього і побачити, які підприємства, які постачають воду або каналізацію, беруть участь у цій програмі. Якщо я бачу компанію, яка насилає вам рахунки, наприклад, Community Action Partnership of Orange County, то я можу подати заяву. Назва компанії буде тут на другій лінії. Донизу, так, у середини цього боксу, буде посилання, де написано «Click here to apply for water bill assistance». Якщо сюди натиснути і потім натиснути «Continue», я побачу цю форму, вона на одну сторінку, і там досить швидко можна заповнити. Набрати ім'я, наприклад. Адресу електронної пошти. Знову адресу електронної пошти, телефонний номер. Поштову адресу. Якщо ви отримаєте пошту у поштовій скринці, а не вдома, то тоді треба заповнити дві адреси. Якщо це те ж саме домашня адреса, то тільки одну. Вказати місто, поштовий код, штат Каліфорнія. І отут, якщо це одна адреса, домашня і поштова, то треба вибрати так. Yes. І потім у цьому списку вибрати знову компанію. Яка насилає рахунок. І потім останнє питання – це, чи отримали ви вже повідомлення, що вода буде вимкнута? А якщо ще не отримали, то залиште «ні» і відмітьте, що ви не робот, а людина, і натисніть «Відправити», «Submit». А якщо будуть якісь помилки, то виправте помилки, підсвічені червоним, неправильний телефонний номер. І потім знову відправте. Коли ви відправите, ця компанія повинна з вами зв'язатися впродовж від 5 до 7 днів. Дякую.